Прошу стати. Прошу сідати. Оголошується про відкриття судового засідання з розгляду справи за позовом громадської організації Green Day International до Реоса Віктора Миколаївича. Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спорного боці позивача Державна екологічна інспекція в Харківській області про стягнення збитків заподіяних державі внаслідок порушення законодавства про охорону навколишнього середовища. Будь ласка, секретар, повідомте, хто з'явився в судове засідання. Судове засідання проводиться технічна фіксація на комплексі АКОС, унітарний номер 2299-15, комплекс працювати. Також проводиться відеоконференція з представником позивача Сергія. Судове засідання з'явилося. З'явилися представник позивача Сергія, представник відповідача Заїка, відповідач Дзвінка. Так, суд оголошує про те, що проводиться за клопотанням позивача відеотрансляція даного судового засідання на сайті судової влади та в мережі YouTube. Будь ласка, у нас представник позивача не змінився, я так розумію, да? Так, і у нас з'явився представник відповідача. Ваше прізвище у Миколаєві? Заїка Артем Миколайович. Дата та рік народження? 14.08.1978 року. Так. Представляєте ви інтереси на якій підставі? Представляю інтереси на підставі договору, на підставі ордеру, ваша честь. Копії надавалися під час подання до суду клопотань раніше, ще в грудні 2020 року. Так, да, 29 грудня так, подавали. Так, добре. Сідайте, будь ласка. Дякую. Оголошується склад суду. Дану справу продовжує розглядати Ізюмський міський судовий суд Харківської області у складі головуючого судді Дрика за участю секретаря судового засідання Костенки. Є у нас представник позивача, представник відповідача, представник третьої особи, судового засідання не з'явився. Чи є відводи складу суду представника відповідача? Ні, ваша честь, суду довіряємо. Добре. Так. Тут не роз'яснює права, оскільки ви є адвокатом. Вважаю за необхідне хронологічно визначитися з подальшим проведенням підготовки судового засідання. Тут надійшло декілька клопотань, щоб ми... Так, проведення... Від так, представника третьої особи надійшло клопотання 11 січня 2021 року, воно надійшло, відповідно до якого перший заступник начальника Єфімов повідомляє. Вважаємо за потрібне зазначити, що на теперішній час Державна екологічна інспекція в Харківській області під ЄДРПУ як орган державної влади припинила свою діяльність, про що свідчить запис в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Враховуючи те, що Державна екологічна інспекція у Харківській області не є стороною по справі, надання таких відомостей, як пояснення щодо позову, відзиву тощо є неможливим. При цьому клопотання надруковано на бланку Державної екологічної інспекції у Харківській області з тим же кодом ЄДРПУ. В них змінився просто код ЄДРПУ, був 34-86-19-35, а зараз 37-99-95-18. Ну, ось таке клопотання. Бажають сторони висказатись з приводу цього клопотання представник позивача? Так, ваша честь, мені ця інформація не була відома. На момент позову, подачі позову ми перевіряли відомості, відповідно, зі старим кодом така юридична особа існувала. З огляду на зміни, в такому випадку у нас є клопотання про заміну третьої сторони на належну третю сторону. Наскільки я розумію, вони так само називаються Державна екологічна інспекція Харківської області, однак інший код є ДРПО. Погляд на те, що
пункту здійснення нагляду за додержанням законодавства у сфері природоохоронного середовища, і відповідно на них тепер покладені ці обов'язки. Тобто ви просите замінити третю особу, і фактично тоді слід відкласти розгляд справи для того, щоб їм в заміненій третій особі запропонувати подати відповідні пояснення. Да? Угу. Зрозуміло. Так, ставиться на обговорення дане клопотання. Працівник відповідача, ваша думка? Народ судсуду, ваша думка. Народ судсуду. Так, зрозуміло. Суд, розглянувши клопотання працівника позивача про заміну третьої особи, яка не заявляє самостійних умов на предмет спору на стороні позивача з Державної екологічної інспекції в Харківській області з кодом ЄДРПО 3486-1935 на Державну екологічну інспекцію в Харківській області з кодом ЄДРПО 3799-518, вислухавши думку всіх учасників судового провадження, вважає за необхідне задовольнити дане клопотання, відповідно змінити третю особу і продублювати їй положення щодо можливості надання своєї правової позиції відносно цієї справи, як було зазначено в ухвалі ще про відкриття загального провадження у справі. Тобто встановити їм 15 днів з дня вручення даної ухвали нової про заміну третьої особи щодо надання суду пояснень щодо позову, та або п'ятиденний строк з дня отримання відзиву на позов подати пояснення щодо відзиву. І, крім того, зараз будемо визначати нову дату судового засідання. Ну, є ще клопотання, які мають бути розглянуті. Так. І про які слід оголосити. Це клопотання. Да. Це клопотання, де представник позивача надав оригінал електронного доказу на СД-картці, про яке зазначалося в ухвалі попередній. Так, і від представника відповідача надійшло клопотання про надання про поважність причин несвоєчасного подання відзиву на позову та доказів і визначення для сторони відповідача додаткового часу для процесу подачі відзиву та доказів та відкладення підготовчого засідання. Ну, відкладати ми і так будемо. Вважаю, необхідно поставити це на обговорення. Представник відповідача, які були підстави, причини для неподачі відзиву на позов? Дякую, ваша честь. Як раніше повідомлялося, Ріос Віктор Миколайович отримав травму, у нього був перелам ноги, я надавав на адресу суду інформацію про цю подію. Також в наступному часі судом визначався час на подачу відзиву до, здається, 4-го, якщо пам'ять не зраджує, 01-2021 року, але Ріос в зв'язку з травмою звернувся до мене, і ми уклали угоду лише 26-го, це була, здається, субота, до 28-го було мною проаналізовано матеріал, який мені надав Ріос, і 28-го я звернувся з адвокатськими запитами для того, щоб в залежності від наявності відповіді і змісту відповіді на дані запити сформувати відзив на позов. Проте станом на сьогодні інформація, яка затребувалася, не надійшла ні від екоінспекції, яка змінила коди, не від поліції, прокуратура окремо надала інформацію, яка теж буде нам використовуватися. Проте в наступному часі знов відбулися події, пов'язані з загальним перебігом даної справи, в тому числі органом Нацполіції було ухвалено рішення про закриття кримінального провадження, яке було ініційовано стороною позивача
в наступному часі 14.01 дана постанова про закриття кримінального провадження була скасована. І дані події, вони постійно змушують нас змінювати зміст відзиву на позов. Тобто, станом на сьогодні ми подали додатковий адвокатський запит від 18.01.2021 року до органів Нацполіції, щоб отримати інформацію, яку в наступному часі так само будемо використовувати під час подання відзиву. До того ж, Ріос продовжує лікування на сьогоднішній день амбулаторно, він перебуває вдома. Я, на жаль, на станом на подачу, на момент подачі вчора даного клопотання не мав, скажімо так, візуального підтвердження наявності травми і неможливості прибути Ріоса до суду. Якщо не заперечує суд, я можу надати сьогодні фотографію. Тобто дана фотографія була мною через месенджер Viber отримана о 12.09. Інформація про це міститься в моєму мобільному телефоні. Дане клопотання я подавав об 11.55, стається вчора до суду. Ваша честь, на даній світлині зображено травми, ну, наявність опухлої ноги у Ріоса. Тобто він фізично не може прибути, у нас з ним обмежений певною мірою контакт. Тому прошу дане клопотання задовольнити, надати все ж таки час і вважати причини несвоєчасного подання відзиву на позов поважними, ну, з огляду на такі події, що відбулися. Ви подавали два рази до поліції, да? Вони вам один раз не відповіли, а другий раз ви подали за три дні до цього судового засідання. Так, ваша честь, я уточню. Вони відповіли, але дана інформація стосувала, як мені повідомив Ріос, а він не мав інформації про наявність кримінального провадження, принаймні він не зміг мені пояснити, що наявне кримінальне провадження. Відповідно, я звернувся до органів Нацполіції, вони мені відповіли, що існує кримінальне провадження, оскільки Ріос не є стороною в даному кримінальному провадженні, то, відповідно, вони жодної інформації з цього приводу надати не можуть. Ну, нормами КПК так визначено. Це для юристів загальновідомий факт. Відповідно, довелося формувати наступний адвокатський запит, щоб вже, скажімо так, більш конкретизувати, що би я хотів би за межами кримінального провадження від поліції отримати. Тобто інформацію про там наявність якихось матеріалів щодо притягнення Ріоса до відповідальності. А що у вас є інформація від Ріоса про те, що його притягнуто до адміністративної відповідальності? Немає, у Ріоса такої інформації немає. Ми запитуємо, щоб у нас було підтвердження, що Ріоса не притягали. Бо як Ріос мені пояснює, його не притягали. Але якщо ми будемо в суді розповідати про те, що Ріоса не притягали, це будуть лише слова, ваша честь. Нам потрібні у відповідь офіційного органу про те, що Ріос там десь по арморах не числиться як браконьєр там або ще. Зрозуміло. Суд вам роз'яснює, що відповідно до положень статті 83 Цивільно-процесуального кодексу України у разі неподання доказів у встановлені судом строки і за наявності поважних причин їх неподання, ви маєте можливість їх подати додатково після їх отримання. Відповідно до ваших адвокатських запитів, суд не вбачає, що є, що саме ненадання такої інформації позбавляє можливості підготувати відзив на позовну заяву. Враховуючи те, що було залучено, замінено третю особу, суд вважає за необхідне задовольнити ваше клопотання про надання вам додаткового строку частково встановити 10 днів з сьогоднішньої дати, 21 січня, сьогодні у нас 2021 року, до 31 січня встановлює вам строк для подачі відзиву за позовну заяву. Відповідні докази, які ви не можете зібрати,
враховуючи там специфіку роботи правоохоронних органів, і дійсно там екоінспекції, яка з формальних причин суд вважає, ну однак не вважаючи, якщо зазначено інше, код ЄДРПО, вони не мають права надавати такі відомості, ну така позиція, то це не позбавляє вас можливості подати ці докази потім і доповнити, написати, окрім відзиву на позовну заяву, є такі форми, як пояснення, де ви можете викласти свої додаткові міркування з приводу позову. Розуміло. Зрозуміло? Так, так, аж чесно. Добре, на цьому присядьте, будь ласка. Дякую. І відповідно ж направити позивачу, третій особі вже зміненій, які всі відомості ваші, те, що ви підготуєте, якщо забажаєте. Так, більш немає ніяких поки що клопотань. Представник позивача, у вас. Ваша честь, ви оголосили клопотання про вилучення нашого CD з флеш-карти з носієм про інформацію відеозапису. Прошу його долучити, да. Да, воно долучено, розглянемо в підготовчому судовому засіданні. Це питання, так, ви це виконали, питань немає. Судом було запропоновано вам можливість подати оригінал чи завірену копію. Ви скористалися цим, подали оригінал. Тому вона задоволена. Більш немає, так, клопотань? Ваша честь, під час подання позову ми подавали клопотання про витребування доказів, а саме копії податкового номеру відповідача, з огляду на те, що нам ця інформація невідома. Вважаємо, що ця інформація необхідна, оскільки, по-перше, це є загальними вимогами до всіх заяв по суті справи, а по-друге, у разі задоволення позову, це є необхідна інформація для включення відомостей до виконавчого листа. Тому просимо витребувати від відповідача копію, яку завірено номер облікової картки платника податків. Да, я бачив, це не зробили. Скажіть, будь ласка, представник позивача, ви вважаєте, що саме у РЕОСа слід витребувати, не в податковій інспекції, де у нас є прямий з ними зв'язок через нашу систему D3, і відповідно доказ приходить електронним зв'язком через 30 хвилин з дати направлення запиту. Так, ще краще, ваша честь. Насправді, будь-яким шляхом для того, щоб отримати належну інформацію. Я так розумію, ви змінюєте не з РЕЛСа, а з відповідної податкової інспекції. Так. Угу. Так, добре. Тут ставить на обговорення. Це клопотання представник відповідача. На розсуд суду, ваше. На розсуд суду. Враховуючи те, що така інформація з обмеженим доступом, представник позивач, сторона позивача, не має можливості надати такі відомості в офіційний спосіб. Вочевидь, неможливість надання таких доказів саме зі сторони позивача. Вислухавши думку всіх учасників судового провадження, суд вважає за доцільне задовольнити клопотання позивача про витребування доказів, направити відповідний запит до Державної податкової інспекції щодо надання реєстраційного номеру облікової картки платника податків відповідача РЕОСа Віктора Миколаєвича. Про це було відповідно надано запит і отримано. Вони надають відомості, які надходять через систему D3, і буде вона долучена до матеріалів справи автоматично. Так, більш немає ніяких клопотань представник позивача? Немає. Немає представник позивача, немає. І ваша честь. Немає. Це, давайте визначимося з дати наступного судового засідання, що у нас там визначено 15 днів для того, щоб третя особа б у нас подала. Так, все. Так, давайте. Давайте на лютий. Причому на лютий, так щоб воно надійшло 24 чи 25 лютого. Ваша честь,
25-го, 24-го не можу, маю два засідання. А що, от такі довгі, що ви не можете? А, просто вони по часу, в різний час знаходяться, і один з них необхідно їхати в інше місто. Якщо можна, 25-го обрати. А 25-го коли у вас? Коли ви зайняті? Будь-який час вільно. А, 25-го ви вільні, 25 лютого. А, все, я не бачу, просто не хвилича, ви 25-го. Вільний, ваша честь. Вільний, да. Так, зрозуміло. Ми ж продовжуємо, так, в режимі відеоконференції? Так. Угу. Добре. Давайте, давайте теж на 10-ту годину. 25 лютого 2021 року суд відкладає розгляд справи. Ще також вважаю за необхідне звернути увагу сторін, як було ще зазначено в ухвалі про відкриття загального провадження, в разі надходження відзиву на позов, позивач має право подати свою відповідь на відзив, а відповідач має право подати письмові заперечення на відповідь на відзив. Ви, будь ласка, намагайтеся дотримуватися цих строків і оперативно підготувати, якщо позивач направить відповідь на відзив відповідач, ви, будь ласка, підготуйте письмові заперечення. Якщо забажаєте, якщо ні, то ні. Що просто не довелося з урахуванням пересилки, не довелося ще раз відкладати ще на якийсь час. Так. З урахуванням цього, дату вас повідомлена, суд оголошує про те, що відкладає розгляд справи на 25 лютого 2021 року, 10-й годині. На цьому дане судове засідання оголошується завершеним. До побачення. Прошу встати. До побачення.